Я завжди мріяла, щоб про красу та велич моєї країни дізнався світ. Кіно – непоганий інструмент для цього. Ми навчимо вас цінувати своє. Щотижня у кіно. Мої вітання, друзі! Мене звати Яніна Соколова, в ефірі програма «Кіно». Традиційно у цій порі ми говоримо про фестивалі, кінофільми, акторів, режисерів, сценаристів виключно з України або тих, хто причетний до розвитку вітчизняного кінематографу. Хочу звернути вашу увагу на фестивалі, який існує вже 22-й рік поспіль. Це фестиваль «Відкрита ніч». Відкрита ніч – фестиваль, який відбувається біля річки, біля на берегу річки Дніпро. Фестиваль, на якому можна побачити справжній сік такого живого, молодого кіно. Фестиваль, який пов'язаний напряму із Михайлом Іллєнко, людина, яка сьогодні буде в нас в гостях. Ну і, власне, як він виглядає? І чому нам з вами неодмінно варто на нього зазирнути? Я написав тебе так чудеса. Не повинен написати тебе так чудеса. Отже, ніч з 29 на 30 червня. Київ, Артпричал. Це фестиваль «Відкрита ніч». Кінофестиваль, про який ми просто не в змозі мовчати. Михайло Іллєнко, незмінний президент, можу так сміливо сказати, цього фестивалю. Людина, яка із року в рік робить максимум, аби він відбувався. Відомий український режисер сьогодні з нами поговорить не тільки про фест, але й про свій новий фільм «Толока». Доброго дня, пан Михайло. Рада вас бачити. Передусім, вітаю вас із тим, що 22-й рік поспіль ви існуєте. Для багатьох кінофестивалів із року в рік, друзі, хто не знає, це справжній челендж – знайти гроші, навіть якщо фестиваль триває всього ніч, як ваш. Чим будете надихати глядачів, аби вони вночі не спали, а прийшли і подивилися цей фест? Ну, по-перше, я хотів би почати з того, що приходьте на фестиваль. І туди, на наш фестиваль може прийти будь-хто, у нас вільний вхід. Угу. Тобто буде... безкоштовно? Да. Реєстрація, нас... щось потрібно? Ні, не потрібно, просто треба прийти на Артпричал в Києві і зайти на майданчик і дивитися кіно. От і, власне кажучи, всі умови для глядача. Дійсно, 22-й рік поспіль ми збираємо, як можемо, короткометражне українське кіно. Угу. Мене це дуже цікавить, бо це, як правило, більша частина фільмів – це дебютні фільми, це дуже азартні фільми. Ну і цього року от теж ми складаємо програму, надійшло 90 з чимось фільмів, зараз точно не пам'ятаю цифру. І буквально от ще 2-3 дні буде відібрана конкурсна програма. Ну і нам залишається підготувати всю решту, все, що необхідно для фестивалю. Чим у вас тут можна зайнятися? Чтением. Чтением.
чим ви будете захоплювати? Можливо, є ряд стрічок, які ну, от на етапі вашого перегляду ви відзначили і можете сказати, що сміливо це увійде в серце кожного глядача. Ну, універсального нема нічого, звичайно, але ми шукаємо героя. Угу. Це для нас зараз і вже довгий час, це такий дефіцитний статус. Без нього кіно просто не живе. І цього року є фільми, які можна сказати, що да, там є герої. О, давай тобі кофту купимо, ти ходиш в мене як бомж. Толь, йди сюди. Женщина, покажіть оцю кофту. Оцю. Оксана, ну я не хочу. Успокойся. Вона галіма. Жіночка, скажіть, що кофта красива? Звісно, красива. Ви що? Бачиш, щоб жінка брехала. Диви. Цвіт самий модний. Ну. Помірюйте, мужчина. Це не обов'язково там герой, який, ну, якийсь подвиг. Там. Це може бути собака, може бути героєм, може бути дитина, може бути героєм. Але присутність героя – це той двигун, який ну, просто покликаний зараз зробити оці рішучі кроки до нашого глядача. Вони вже відбуваються. Ми ж бачимо, скільки фільмів зараз виходить, нові фільми, нові імена. На жаль, традиції ще бувають старі. Ну, традиції є традиції, від них важко відмовлятися. Це депресивне кіно, це деструктивне кіно. Це вважаєте традиції українського кінематографу? Знімати на жаль, так. Ну, я би не сказав, що українського. Це наслідок імперії. Йо, де мій велик? Чуєш? Куди ти йдеш? Чекай, слухай. Я твій сусід. Ми з тобою вчора бачились, коли паркувався. Я з тобою розмовляю. Що тебе треба? Нічого, поговорити хочу. Я не хочу з тобою розмовляти. Доведеться. Ти що замахуєшся? Це дурак чи що? Не трогай мене. Я тебе не трогаю, блядь. Велик де? Імперія залишала собі героїв, а всі периферії, Україна, Литва, там, Грузія, ну, згадайте латишського кіногероя. Це просто практично неможливо. Всі герої мали належати Росії, Москві, метрополії. Так складалося, так завжди традиційно, і це культивувалося. Зараз до цього приєдналася ще така, я думаю, тимчасова мода, але великі серйозні фестивалі дуже уважно придивляються до депресивного кіно. І це, так би мовити, культивують і каталізують процес створення наступних. Це велика спокуса. Це велика спокуса. І інколи буває, знаєте, я зустрічаю там, ну, наприклад, це конкретна історія, я не без імен, а то як молодий, переповнений з життям режисер, щойно випустився, зняв диплом, і він знімає. Я його знаю. Я знаю його як людину, яка любить, ну, вміє жартувати, вміє сміятися. Це дійсно переповнена життям людина. І раптом він знімає фільм, ну, для фестивалю будинку престарілих. Отак. Так. Фільм Толока.
про які мені хочеться сьогодні поговорити. Нашим глядачам розкажу, що це довгостраждальна історія і Михайла Ільєнка, і Пилипа Ільєнка, і Андрія Різоля, і всієї команди Дмитра Лінартовича, який грає там головну роль. Я, друзі, скажу вам, що в 2013 році почали працювати над цим фільмом. Це, власне, український історичний фільм, екранізація шевченківського вірша у тієї Катерини «Хата на помості». Ну і додам, друзі, що і саме з 13-го року почалися розмови про те, щоб фільм цей нарешті знімати, збирали на нього гроші довгостраждально, нарешті цього року закінчили. І буквально сьогодні ви зможете побачити в нашому ефірі кадри зі зйомок цього фільму, який, сподіваюся, вийде коли в прокат, пане Михайло? Ой, він не скоро. Справа в тому, не скоро? Що... Да. Скільки ж можна? 13-й рік, поясню. Зараз 19-й. Справа в тому, років. Що... Ну, перш за все, дозвольте я з вами не погодитися. Це не багатостраждальний фільм. Слухайте, ну фільм, це який щастя. Знімається 6 років, це щастя? Так. Та бо, ну, ви знаєте, це ж перегоріти можна за весь цей час. Ні, перегоріти я ж не газова лампа. Що значить перегоріти? Ну, слухайте, багато режисерів, коли знімають фільми там, з Дон Кіхотом, та оця свіжа історія, яка була представлена там минулого року на Каннському кінофестивалі. Я Дон Кіхот з українською кажи. І стоп камера. Гарна робота. Я цей фільм вже років 10 знімаю. Це буде короткометражка. Ні-ні, ти обурений. Дівчина в небезпеці. Ха! Ти Дон Кіхот. Я захищатиму вас, моя сеньора. Дідько! Я Дон Кіхот. Твій фільм тут геть усе змінив. Що з тим старим, котрий грав Дон Кіхота? Він ще живе. Ти шукаєш Дон Кіхота з Ла-Манчі? Саме так. Фільм, який людина знімала багато років, сказала, що це її головним в його житті. Він провалився в прокаті, глядачі його не сприйняли, мовляв, перегорів. Ні, ну, знаєте, я цей термін теж для мене, знаєте, ну, це... Ну, я не погоджуюся. Якщо дуже хочеш, то запасу палива вистачить. Uh-huh. От. До речі, я знаю про цей фільм. У режисера вистачило палива, але, знаєте, глядач капризний. Ну, сьогодні не сприйняв, завтра сприйме цей фільм. Це все дуже так бурхливо змінюється. Я бачив фільм про фільм. Ви бачили теж? Так, бачив. Уїтам на горі, уїтам на кроті, уїтам синє море, парам голови. Спочатку, а потім за вами йдуть готи. Ну, я сидів і думав, для мене це була так, знаєте, розмова з якимось рідною людиною. І все ж таки, це не багатостраждальний фільм. Давайте про події останнього часу, починаючи з 13-го року, коли фільм запустився і зупинився, ми зняли половину, він зупинився. Так багато додали до сценарію. Я не хочу сказати, що змінювалися там якісь кардинальні епізоди. Просто в кожному нашому сьогодні, в кожній розмові з'явилися інші інтонації, з'явилися інші слова. Для кожного епізоду раптом виникли, ну, скажімо, інша мізансцена, інше місце, де він відбувається. Давай!
для мене це надважливо, бо Шевченко, він найактуальніший поет. І коли ми разом, вся наша група почала працювати, ми відчули, що він нас просто так бере і штовхає в сучасність, штовхає. А ми не пручались, бо я думаю, що є кілька таких визначальних позицій в кіно. Це герой і це розмова з сучасником, актуальна розмова. Угу. Ну от, власне кажучи, оці дві траєкторії, вони, я дуже сподіваюся, що вони представлені в фільмі. Ми всі, вся наша команда робила фільм для того, щоб, щоб він був потрібний сьогодні. Де ж ти мене поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Де ж ти мене поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Що буде сучасного в цьому фільмі? Ну, тут я можу сказати, що є різні вірші. Є вірші, які не перекладаються ні на яку мову, ні на кіно, ні на іншу мову в світі. Бо це абсолютно завершена, довершена структура. Да? А є вірші, в яких, крім оцього наповнення, є ще просто сюжет. А в баладі Шевченка «У тієї Катерини хата на помості» сюжет виходить на перший план. Угу. Фактично, коли ми читаємо ці півтори сторінки, то це лібретто. А лібретто – це універсальна заготовка. Лібретто може бути змінюватися, може те ж саме лібретто перетворюватися на інші, на різні вистави, там оперні, балетні, будь-які. Так от це лібретто. Шевченко начебто навмисно не дописував, як відбувалось. Він написав поліцейський протокол. Що відбувалось? Відбувалось дуже жорстоко. Цей час зараз до нас повертається, бо дуже довго у нас було, вважалося, і зараз вважається великим мистецтвом красиво обдурити, збрехати. А Шевченко пише про час, коли слово є остаточною печаткою, і за це слово, за цим словом іде застава не грошей. Навіть не ім'я, а життя. Це дуже жорстокий сьогодні рахунок. І ці часи, ви знаєте, неодмінно мають повертатися, коли ми всі забрехалися. От про це наш фільм. Супер. Я з нетерпінням буду чекати. Дякую, що сьогодні до мене прийшли. Отже, відкрита ніч, друзі, 29-30 червня. Це щоб прийти подивитися короткий метр. Хто в Києві буде раптом, пам'ятаєте, що причал, набережна, Дніпро і кіно. Мені здається, що чудове поєднання. Впевнена, що ви отримаєте насолоду. Ну і Толока. Будемо чекати з нетерпінням вихід у прокат цього фільму. Ну а я хочу закінчити цю програму теж Шевченка. Знаєте, ми випустили книгу під назвою «Шевченко на кожен день», і в цій книзі ми екранізували багато віршів, які, мені здається, настільки є лейтмотивом часу 2019 року і всього, що з нами відбувається, що було б гріх не закінчити цю програму, в якій ми говоримо про Шевченка і про екранізацію одного з його віршів, однієї з балад, саме цими строками. Дякую, що були з нами, будьте справжніми і до зустрічі наступного тижня. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точить. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести із віком за німцями, недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати
навчається, як дітей той нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда в очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.